я завжди був за створення громадського телебачення. Я зараз побачив, що це також є замовне телебачення. Тому що якщо приїхало 5 чоловік громади із Луцька, їх усіх слухають. Значить, а якщо громада санаторська, то їх ніхто не слухає, ніхто нічого не записав і ніхто думки не запитав. Єдине, значить, то, що замовили показати негатив, значить, це санаторії показали. Ми насправді запитували, але тоді, я знаю, ви що нічого, ви були повідомлені про те, що нічого буде не цей рейд. Ви нічого не запитували, тому що в залі багато хто виступав, ні одного запису немає. Є записи, значить, двох людей, я не буду їх називати і так далі, яких ми у свій час, я звільнений з роботи, які, значить, раніше були звільнені з роботи, значить, в одному місці, в другому місці, в третьому. От їх... Ви ваш заступник по господарській частині, в якому ми запитали. А при чому тут заступник? І чому вас не було? Тоді ви знали, ми будемо говорити. Тоді ми... я нічого не знав. Значить, почекайте, я нічого не знав. Це треба було, значить, сказати мені, бо вони ж раз засідали, ця громадська рада. Мене не запросили туди. Другий раз знову мене туди не запросили. А сьогодні засідають, вас запрошували? Теж мене не запрошував ніхто. Ну я не знаю, мене ніхто не запрошує, розумієте? Якби ви запросили, значить, які питання піднімаються тим, значить, на цій комісії і так далі. Я прийшов би обов'язково. Але якщо це замовлено, я знаю, яким це замовлено, і треба, значить, показати весь негатив тільки, значить, ну то для чого тоді йти і щось доказувати, коли воно ж моя думка або думка нашої громади не буде врахована. Карпук все знав. Перше, коли, тому що ми їм офіційні запити давали, ми запити давали на обласну адміністрацію, обласну раду, шацьку адміністрацію, районну раду, селищну і директору Карпуку. Про те, що він знав, свідчить те, що було зібрано 150 чоловік. Зібрали колектив, а сам втік. Люди не могли зрозуміти, чого їх зібрали, що, як, де цей. Значить, він все прекрасно знав, просто робиться така певна, ну, незрозуміла його позиція. Це перший момент, коли по виїзному засіданню. На комісію його запрошували, тому що коли домовляли за приміщення, безпосередньо спілкувалися з головою обласної ради Вітру. От. Ми також давали повторно зараз на комісію запрошення. Ніхто ніяких інтересів не відстоює, нехай скаже. Наводиться, це є, хочуть перевести Карпук, там ще є певні люди, які хочуть це перевести в політичну площину. Там ніякої політичної площини нема, там сплошний кримінал. Стосовно будинків, які не введені в експлуатацію. Я нічого говорити не буду. Ви приїдьте, ви побачите. Там два будиночки стоїть і не було відведено прибережної смуги. Воно не було, значить, проєкту прибережної смуги. Як я можу їх ввести в експлуатацію, якщо управління інспекції охорони природи не погоджує це все? А за номери, які без номерів? Це я вам кажу, приїдьте, покажіть рекламу, як то для громади Волинської, тоді ми будемо говорити.